Дякую. Шановний пане прем'єр-міністр Польщі, шановний Матеуш, шановна пані прем'єр-міністр Швеції, шановна Магдалена, пане президенте Європейської Ради Шарль Мішель, пані президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляєн, високоповажні колеги, пані і панове. В Україні війна, наші збитки інфраструктурні, економічні, людські надвисокі. Понад 600 мільйонів доларів прямих збитків, понад 5 мільйонів українців вимушені шукати притулок за кордоном, понад 12 мільйонів українців залишили свої домівки, третина українського бізнесу зупинилась. Ми сьогодні знаходимося в країні Євросоюзу, в Польщі, тому скажу так, українська армія прямо зараз б'ється в ім'я Бога за нашу і вашу вольність. І для перемоги ми сьогодні потребуємо чотирьох речей – зброї, санкцій, фінансування та європейської перспективи. Зброї, щоб захистити Україну і всю Європу від агресора, санкцій, аби у агресора не було жодної можливості і надалі фінансувати війну, коштів задля підтримки наших людей та нашої економіки, євроінтеграції, оскільки це світоглядний вибір українців. Сьогодні конференція донорів, тому зосереджуюсь на питанні фінансів. Україна разом з нашими партнерами по всьому світу готує план відновлення та фонд відновлення України United 24 Recovery. Ми плануємо не просто відновити те, що було зруйноване чи знищене агресором. Ми прагнемо збудувати нову європейську країну, починаючи від зелених технологій до європейських стандартів будівництва, від агропереробки до самодостатності в енергетиці, від розвитку військово-промислового комплексу до кліматичної модернізації, від вільного європейського ринку до новітніх сучасних міських просторів. І ми плануємо починати робити це вже зараз. І вже зараз ми прагнемо бути членом Євросоюзу. Нам вже сьогодні потрібно визнання в європейській родині. Тому ми стоїмо за нашу і вашу свободу. Ми розуміємо, які амбітні цілі ми ставимо, і віримо, що весь світ нам допоможе. Фінансово, законодавчо, креативно, творчо. Кожен з вас може допомогти збудувати свою частинку країни мрії майбутньої України. Це не алегорія. Ми створили фонд відновлення України, і кожен з вас може долучитись до допомоги. Допомоги України. Люди, корпорації, країни, організації, кожен може долучитись, кожен може допомогти. Все буде прозоро. Аудит Deloitte, звіти на сайті, усі це бачитимуть. U24.gov.ua, долучайтесь. Ми також створюємо план відновлення України і пропонуємо кожній державі, кожному регіону, кожному місту долучитись. Україна зі свого боку напрацює параметри відновлення по кожному сектору. Ми разом визначимо, якими мають бути українські міста та якою має бути українська економіка, яким технологіям та сферам надається перевага, по яких правилах має працювати бізнес, якою Україна бачить себе у майбутньому сучасною, європейською, екологічною, розвиненою. А далі ми запрошуємо кожну країну, кожен регіон, кожне місто світу безпосередньо долучитись до відновлення. Місяць тому президент України та я закликали європейські міста брати патронат над понівеченими українськими побратимами. Сьогодення перевершило наші очікування. Велика Британія зголосилась опікуватись відновленням Київського регіону. Данія взяла під патронат Миколаїв. Швеція готова допомагати Одесі. Всі інші країни також визначаються і готові підтримувати Україну і наші міста і регіони. Це хороший старт, але вашої допомоги чекають Харків, Суми, Чернігів, чекають сотні містечок та сіл по всій нашій країні, і я точно знаю, вони цю допомогу отримають. За нашу і вашу свободу, будьте сміливими, як Україна. Слава Україні, слава Польщі, слава демократичному світу. Дякую всім вам, шановні колеги.